Ще рік тому міська влада цього невеличкого містечка вирішила перейменувати цю дорогу на авеню Зеленського. І ось після консультації з мешканцями та отримання всіх дозволів це таки сталося. Тут нарешті встановили нову блискучу табличку. Для офіційного відкриття навіть зупиняють рух на дорозі. 1, 2, 3. П'ята авеню – авеню Зеленського. Ця дорога проходить повз найбільший міський парк та новий житловий комплекс. Це заїзд в невеличке містечко Харлов, що в Есексі, на північ від Лондона. Голова міськради каже, довго не думали, яку саме вулицю назвати ім'ям українського президента. Вибирати було зовсім не складно. Ми вибрали дорогу, яка є головною в місті. Вона веде з Гартфоршерду прямісінько в серце середмістя Харлоу. І це одна із найдовших доріг у місті. Саме тому її і обрали. Після відкриття нової назви – невеличке прийняття в міській раді. На нього запросили українців, які переїхали до Харлоу після початку повномасштабного вторгнення. Харків'янці Любі не терпиться на власні очі побачити авеню Зеленського. Але не можу через роботу, дітей, не можу ніяк туди сходити. Уже бачила, знайомі фотографувались, але сама ще не дійшла. В Харлов зараз проживає 70 втікачів від війни з України. Ой, місто дуже добре, люди добрі, дуже добрі. І допомагають. Завжди посміхаються. Я коли їду на роботу вранці на велосипеді, туди і назад їздю. От. І вони мені завжди кажуть good morning, good morning. Це так приємно, це так, ну, трошки піднімає настрій. От, і легше становиться. Жінка досі без сліз не може згадувати свої спроби виїхати з-під Харкова. Почалась війна. Вибачте. І хоча вже облаштувалася в новому місті і роботу знайшла, не може дочекатися, коли поїде святкувати перемогу. Додому хочеться, страшно хочеться. Скучили за рідними. Одеситка Мирослава з дочкою Марією теж майже рік живуть в Харлов. Дуже здивувалися, коли їх запросили до міської ради з такої нагоди. Відкрили вулицю Зеленського, для нас це дуже приємно, це дивно. Ми такого не очікували. Ідея перейменування вулиці належить депутатові парламенту від округу Харлов. Він захоплюється українським президентом та українцями загалом. Ми цього хотіли з багатьох причин. По-перше, показати народові України, що навіть у маленьких містечках не лише уряд, не лише великі міста, але й у нас, у Харлоу, ми віримо в свободу. Ми підтримуємо український народ, який так сильно настраждався. І ми хотіли показати, що захоплюємося сміливістю українців та президента Зеленського. Від початку війни тут не лише радо прийняли втікачів з України, але й створили окремий центр для пожертв українцям. А тепер ще й хочуть знайти українське місто, яке могло би стати побратимом Харлов. Особливо, коли Україна буде відбудовуватися і зводитимуть нові міста, ми б були страшенно раді стати містом-побратимом якомусь містові в Україні. Сам Харлов заснували після Другої світової. Сюди заселили тих мешканців Східного Лондона, чиї будинки розбомбили нацисти. Тож у більшості місцевих родинна історія пов'язана з жахіттями війни. І зараз вони чим можуть допомагають українцям, на чию землю через понад півстоліття теж прийшла війна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.